Розпочався виборчий процес і на Хущині. Враховуючи доволі низьку явку зранку, громадськість активно взяла участь у волевиявленні в обідній період. На дільниці зареєстровано 1158 виборців. На даний момент на 11 годину проголосувало 104 виборців, 5 у нас є на дому. Людей небагато на дану годину, ми чекаємо, як все після церкви люди, то буде ажіотаж у нас після першої години з 12-ї. Люди знервовані, не всі розуміють, що треба дотримуватися дистанції. Многі возмущаються. Ну, виходимо з ситуації, закупили маски за свої кошти, що дали, роздали членам комісії. По можливості роздаємо людям, які прийшли без масок. Не обійшлося і без ексцесів. Так, на виборчій дільниці 210-794, що в місті Хуст, відбулася спроба виносу бюлетнів з дільниці. На 8 годину вже без п'яти ми були готові, старт був нормальний, але були у нас нюанси. Перший новиборець, спіймали його члени комісії разом зі мною, йшов із 4 чистими бюлетенями. Пояснював і мотивував тим, що його чекають хлопці, і він не знає, де що треба поставити, вони поставлять, і потім він повернеться. Ми його зупинили. Провели до кабінки. Він спочатку мотивував тим, що він не має окулярів. Ми йому дали окуляри, він проголосував без окулярів. Гарненько поставив собі галочки, ну і все. Працівники міліції. Так, правоохоронні органи, як ви? Так, зреагували зразу і зреагували. Ну, була викликана опергрупа із 102, яка і працювала. Я, як спостерігач, побачив, що чоловік взяв бюлетні і не прямував до спеціально відведеного місця, прямо до виходу. Мені це стало підозріло, я його зупинив, сказав. Зрештою, правоохоронні органи оперативно спрацювали щодо вище згаданого інциденту. Наразі виборчий процес триває, дільниці закриються о 20:00.